І всім привіт! Ви на українському каналі. Сьогодні така випала подія. Шанс пройти чемпіонат світу на 15 раундів. Тобто виграти його повністю. Я ще не один, зі мною мій братан, самий кращий, мабуть, з усіх. Дантист. Це буде сидіти збоку, іноді щось коментувати. Привітайся. Всім привіт. Да, ну... Я розумію, ми ще іноді з ним будемо знімати відео, але зараз я би хотів просто зробити 5-хвилинну обзорку на команду, яку я проходив в чемпіонаті. А потім будемо ще знімати різні цікаві відео. От. Я вам покажу хіба самі цікаві катки, щоб так, знаєте, не затримувати вас тут. От, захват кристалів. Ми використовували таку тіму. Динамайк, Бо і Ель Прімо. Ну, приблизно так. Приблизно вона одна і та сама була. Ну, і там іноді мінялись. От, ви бачите все самі. Перненько пройдемося. На нагороді я здох. Ну, один раз проіграв. Ми два рази проіграли, 15 разів виграв. Так. Так. От. Всі виграші ми получали тільки от, коли ми брали Тіка і Бо. От, Тік і Бо просто там рішали все. От, там ще була Пенні, Шеллі і Френк. От, можете ще теж також взяти їх. Так, наступна катка. Заруба. Теж всі виграші. Так, та, всі виграші. Просто повністю всі. Але ми брали тут... Та... Я взяв Барлі, а мій друг Максон взяв Джекі. Там ще іноді періодично брали Пенні. Бачимо Динамайка і Гейла теж. До речі, навіть підійшов той бієць там. Так, тепер ограблення. Ми один раз слились, але почали вигравати, коли... А яка тіма у нас була? Ну, Ніта в основному, Ніта і Динамайк, от. І ще можете взяти Була. Так, да, Була якраз, там Бул та ще. Або Джесі. І знаєте, і найцікавіше то Brawl Ball. Я вам хочу просто показати катку. Всі інші катки не інтересні порівняно з Brawl Ball'ом, але саме цікаве хіба саме останнє, все. Але там ще був одне ограблення, я забув. Ну там, ну я забув, де той бій був такий епічний, де ведмідь забагувався і просто лупанув цей останню секунду сейф, от. Але я вам просто, Берненько, вже 3 хвилини триває, ми покажемо вам останню катку. От, дивіться. Три етапи, три забіга. Ми можете брати тут, а підійде або Вольт, ну, замість третього пацана Вольт, або Гейл. Основного ми взяли Пем і Брока. От, дальників. І тут саме найцікавіше. З самого кінця, я б сказав. Бо я відео не хочу довго робити. От. Самий останній матч. Там просто жесть. Не знаю, ми там і грали, серце колотилось, як бешене. Так, звичайно, звук, що вам не було чути. Там щось. Почало нас дивитися кілька людей. Зараз, що я не записав, там дивились нас 11 людей. А то ми 15-й раунд грали. Вик акуратно. Бачиш, ми грали, боялися навіть пухнути. Там щось звуки. Так, отут саме не цікавіше. Так, тут ми на початку нас тащили. На початок. Там може ще переостання катка, теж класно. Там де Макс чуть гол не забив. Добре, я ще покажу переостання катка. Все. Так, щоб не затримувати нікого. Я тоді здох. Я вирішив не скакати через джампер, бо мене, мабуть, би завалили, заставили. Так, Гейл дуже класно відбивав, затримав, і Максон теж виграв класно, вибрав пасівку вогонь. А я пасівку вибрав, коли ставлю у лісу, то по ній ідеш. Тобто 500 хп за секунду. Не знаю, я цього вибрав. Але ладно, то виграв. Ну, спасибо буквально сразу все. Так, але Гейл спрацював дуже чотенько. Відкинув всіх, досить класно відкидає. Замість вольта можна і Гейла цей захист зробити. Там щось під кінець раунду, коли все йдуть, все йдуть. Ось я, тут, ні, то не той не менше.
А тут ми бились просто, я от кошку. О, ви бачите, кинув м'яч, ти відправив місце під і встань з кінця забив. Ага, 50 скінчалося. Ага. Я думаю 20. Ну коли купанку мій. Ага, вже інтернет, але нічого що. Просто останні секунди забив. Добре, що місце під буде ранений. Пем, як завжди, на висоті програли. Ну, бачите, мені особливо класно мати. І Войта, а от ви ще його цей заколдував, важкий удар відправив. Так, тут там ми вже гола не забили, але затримали. Капець. Ви скільки максимум їх відбувалися, якщо чесно? Так, як думаєш? Добре, ми тут там вже вроді би затримали так по максимуму. Все, ми виграли. Ну і останню катку покажу, більше затримувати нікого не буду. От, ще один прикольний момент, як ми грали перед останню катку. Чуть-чуть звук, щоб не було скучно. От, тут аж житара грали. Але тут оброк просто мене тащив, так сказати. Бачу, не бачили, що там завис. Він чуть-чуть підвис і все, і зник. От Макс і Брок просто бляха. Подумав, що вони не збігнуться. Так, бачимо, що Брок іде. Макс просто останню секунду спасає і все. Блін, і так, просто. Бачу, ми сконцентрувалися на те, щоб забити гол. І тут от самий смішний момент. Дивися. Просто вони тут починають нас зажимати буквально. Тут я просто іду і гол. Ну майже був гол. Просто. М'ячик додавив. Не покрутився. Так, але тут пацан аж 4 години нас апнути, представляєш? А ми ще його прощили. Так, ну я Атарі відправив свою. Відправив аптечку. Така так, ні, зовсім спускає. Обстановку. Бачиш, він останній. Ні, все, все-таки забили. Гол, забили. Все. Я думаю, там 20 секунд забили десь гол. Все, напевно, тут ми вже, мабуть, не забували гол, але досить прикольно. Я тут спас стару майже, ну майже. Майже не рахується так. Добре. Тут мене виніс брок, але тут такий батл був. Як то казав Макс. Я відчуваю, що стану чемпіоном світу. Ну, чуть-чуть не полагаю такий. Ладно. Тут вже каточка зараз до кінця підійде. Нічого так корисно. Відео знімається. Вдруг тут поставив ульту, знову скинки. Ой, так просто така жорстка. Заруба була. Ще гірше, ніж в 15-му раунді. Але в 15-му раунді було більше хвилювання. Тут так твій Макс просто тащив. Макс, ну як завжди, як то кажуть, приказка, поперед батько спеку. Так, от, і вже кінець каточки, кінець, буквально, все, ми тут на гол забиваємо, на ізі, все. От і кінець матчу. Не знаю, можете скористуватися тою тактикою, дякую, що мене подивились, от так ми прийшли. Може ми ще шукаємо цей, одного тімейта, тому я в кланах, цей, заходжу в клани в пошуках тімейта, тупанув. Ми ж це і не разом грали, так не можна. Ну, добре, можете використати таку колоду карт. Ну, а, блін, вже чемпіонат минув, добре. Ну, наступний раз, або ні, ну добре, пофіг. То було просто так, похвалитись, так. Я дурний, тому що треба було раніше записувати це відео. Ладно, ну ми йдемо знімати наступний відосик. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока.